Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ну що, друзі, серпень – це фактично такий найспекотніший місяць і для батьків, і для дітей, для школярів, тому що всі починають активно готуватися до нового навчального року. Ну і зазвичай найперше, що купують, це, звичайно, рюкзак, цей наплічник. І найчастіше як ми обираємо? Просто за вподобанням. Сподобалась форма, або сподобався малюнок, або ще щось. Але не варто забувати, що насамперед дитячий ранець має не лише подобатись дитині, а в першу чергу бути якісним, функціональним і не шкодити здоров'ю школяра. Особливо, якщо це середня школа, коли підлітки швидко ростуть, спині потрібно приділяти максимум уваги. От як, власне, правильно обрати анатомічно правильний рюкзак, розкажемо далі в нашому сюжеті. Ігорю 14 років. Цьогоріч він закінчив 8 клас. Зізнається, почуває себе вже дорослим. Тоді як його мама Світлана згадує, як наче вчора збирала сина на першу у його житті шкільну лінійку. Ретельно батьки обирали для Ігоря і його перший шкільний ранець. Відповідально збирали, був корпусний у нас рюкзак, дуже зручний, і Ігорю теж дуже він подобався. Та коли Ігор пішов у 5 клас, уперше обрав собі наплічник самостійно, без ортопедичної спинки. Спершу жодного дискомфорту підліток не відчував, аж доки одного дня, повертаючись зі школи, його не заболіла спина. Але спочатку не дуже, цьому приділяв увагу, а потім вже зрозумів, звичайно, що краще, поякісніше брати рюкзак. А до важкості рюкзака Ігор ніяк не може звикнути, бо ж нині у школах навчаються тиждень через тиждень. То онлайн вдома, то мусять йти до школи. Один тиждень так сидиш на кріслі, відпочиваєш, так вже відвикаєш від цього всього. А наступний тиждень як береш рюкзак, що це таке? Це рюкзак, які треба ще дотащити до школи. Тоді Світлана вирішила, знову обиратиме для сина анатомічно правильний рюкзак. Щоб можна було його поставити, щоб він був стійкий і міцний, щоб можна було хоча б рік походити. І після покупки нового рюкзака підліток відчув полегшення. Нині показує нам, що зазвичай носить із собою у школу. І вихваляється, тяжкості у спині не відчуває зовсім. Загалом кладу декілька підручників. Це у нас польська, дуже часто буває. Польська, такі два підручники, як і по-англійськи також. У мене англійські два підручники. Вони такі досить тяжкі, але коли ти одіваєшся рюкзак, так відчувається комфорт, так прикольно. Можна попригати, побігати, так до школи добіжати, там, якщо що. Тож, у чому магічна дія анатомічно правильного шкільного рюкзака? Нам пояснює лікар-ортопед-травматолог Сергій Боднарук. Правильно пошитий рюкзак, ортопедична основа – це максимально адекватне розвантаження та задоволення при використанні його. Ортопедична спинка зробить вашу дитину в майбутньому здоровою. І додає, у віці 11-14 років діти активно ростуть, що дає велике навантаження на хребет. Звертаємо увагу на те, чи рівна спина, чи симметричні кінцівки, чи правильно розвинуті м'язи, чи є можливість якісь дефекти, які ви не помічали. Тим більше, якщо дитина каже, мама, тато, у мене щось болить. Якщо боляче, це вже тривожний сигнал, це вже розвиток якоїсь патології. Неправильно підібраний рюкзак лише погіршить стан дитини, що може закінчитись навіть сколіозом, каже Сергій. Не менш важливо правильно підбирати та носити ранець. Рюкзакова історія – дві лямки. Ми несемо на одні, несемо його так, або спереду, як хто хоче. Водночас Сергій додає, щоб рівномірно розподілити вагу рюкзака, застібайте нагрудний ремінь. І не забувайте, розмір наплічника та його вагу для кожного школяра треба підбирати індивідуально. Якщо вага рюкзака, то він має бути не важчим, чим 10% від ваги тіла. Тобто, якщо первачок у нас 30 кг важить, то має бути не більше, чим 3 кг рюкзак.
Купуючи ранець у магазині, обов'язково приміряйте його на свою дитину. Якщо рюкзак починається від плечей і закінчується не нижче 4 см від талії, сміливо купуйте. Якщо ж ви надаєте перевагу покупкам онлайн, на поміч вам прийде розмірна сітка на сайті магазину та фото рюкзака на дітях-моделях. І пам'ятайте, купуйте наплічник лише у надійних перевірених виробників. Тоді ви точно будете впевнені, що рюкзак якісний і прослужить вашому школяру не один рік.